вітаю ваш прекрасний край і, звісно, файне місто Тернопіль. Рекордна кількість доріг за останні 10 років, які будуються на Тернопільщині. Більше 150 кілометрів. Я думаю, що ви по них їздите і самі розумієте, що відбувається на Тернопільщині і що дійсно будується. Також хотів привітати ще з однією інфраструктурною, дуже важливою для Тернопільщини подією. Виділено біля 200 мільйонів гривень. Ми починаємо будувати Гаївський міст. У нас є деякі проблеми з місцевими дорогами, але це питання, на жаль, до суб'єктів місцевої влади. Мені здається, що якщо всі будуть люди з Тернополя бачити і їздити якісними дорогами, а потім в містечках маленьких будуть бачити, що там доріг немає, то це буде і відповідь, хто хоче будувати країну, а хто ні. Наразі, що перший етап цієї прекрасної водної арени завершено, але треба добудувати все до кінця. Зараз ми з міністром спорту розмовляли, щоб ми могли. І зараз можна змагатися, але щоб ця арена була міжнародного класу, треба трішечки додати грошей. Я думаю, що наступного року ми повністю все завершимо, щоб була міжнародна арена і ваша прекрасна земля могла приймати найвищого рівня спортсменів, найвищого рівня змагань. Ми щиро хочемо вам подякувати за ваші великі за наше разом велике будівництво. За це, що ми за 10 місяців побудували. Бачите, який дивосадочок. Дивосадочок. Да. Будь ласка, пройдемось і подивимось. Да. Сучасний садочок, повністю побудований, прекрасно забудований. Ми побачили, все достатньо якісно, діти радіють, люди радіють. Мені здається, що в цілому там залишається тільки побудувати школу. Да, це в наступному році такі плани, впевнений, що побудуємо. Але кажу, сподіваємося, що і в тих 7 населених пунктах. Там, що школу треба, там десь капітальний ремонт на 20. Ми докладаємо. А отут напроти ще. Тому будівництво спортивних зараз завершується. Теж завершується. Дай Бог. У нас є 25 регіонів. 25 прекрасних регіонів, абсолютно не схожих один на одного. Кожен має свої особливості, свої переваги і, на жаль, недоліки поки що. Але кожен є невід'ємною частиною, без якої, я впевнений, неможлива наша сильна, прекрасна Україна.